Пам'ятники є невід'ємними елементами ландшафту Кривого Рогу. При зміні політичних режимів поколінь городян у місті зберігаються сліди минулого. Саме таке історичне покликання 152 пам'ятників та пам'ятних знаків, 180 меморіальних та вказівних дощок, 18 пам'яток архітектури та містобудування, 14 археологічних об'єктів культурної спадщини в нашому місті. Як зберегти культурні та історичні риси міста, які несуть сучасним криворіжцям пам'ятники, пам'ятні знаки, меморіальні дошки, йшлося сьогодні під час засідання виконкому міськради. До обговорення запросили представників підприємств, громадських, ветеранських організацій. За інформацією начальника міського управління культури та туризму Наталії Стриги, майже 100 пам'ятників у місті утримуються коштом міського бюджету. Більше як півсотні перебувають на балансі суб'єктів господарювання. Торік на реставрацію та ремонт об'єктів культурної спадщини місто направило більше 80 тисяч гривень. Залучали до таких робіт і спонсорські та доброчинні кошти. Значну частину роботи з догляду за пам'ятними місцями взяли на себе райони міста. Спеціальні комісії обстежують пам'ятки історії та культури, а їхнє впорядкування доручено підприємствам, установам чи закладам, які закріплені за кожним таким об'єктом. Проте окремим пам'яткам у місті судилося стати заручниками ідеологічних протистоянь. У Кривому Розі тільки в 2014 році неодноразово скоєні акти вандалізму. Зруйновано 9 пам'ятників Леніну, серед яких 5 перебувають на державному реєстрі. Також у минулому році скоєно акти вандалізму стосовно пам'ятника воїнам спецзагону, які врятували плотину Криворізької електростанції від вибуху, Жовтневий район. Знято металеву огорожу на братській могилі радянських воїнів в Інгулецькому районі. Неодноразово було пошкоджено пам'ятник шахтарям в вулиці Чапаєва в Інгулецькому районі. Декілька разів обливали фарбою пам'ятник Тарасу Шевченку на проспекті Перемоги в Інгулецькому районі. Розбито меморальну дошку на пам'ятному знаку на честь підпільної молодіжної групи «Червоногвардієць» у Тернівському районі. У лютому 2015 року зруйновано 3 пам'ятники у Саксаганському районі. З них 2 пам'ятки – пам'ятник Артему та Дзержинському. Всі вони є авторськими роботами криворізького скульптора Олександра Васякіна. Розмір збитку, нанесений громаді міста внаслідок знищення вищезазначених пам'ятників, тільки за їх залишковою вартістю становить понад 600 тисяч гривень. Чи не найболючіше таке явище вразило людей старшого покоління? Ветерани Долгинцевского района очень возмущены тем положением, которое происходит у нас в городе с памятниками. Звоня сейчас в преддверии 71-й годовщины освобождения города Кривого Рога, они говорят, что даже как-то неудобно, странно выходить на улицу, когда перед собой не видишь того, что просуществовало уже 70 лет. И почему люди, которые рушат памятники, не согласовали мнение и не спросили у них, у ветеранов. Мы вважаем, что памятники – це діло територіальної громади. Вона повинна прийняти рішення або знести цей пам'ятник, або його реконструювати, або поставити новий пам'ятник. Але вважаємо, що любий пам'ятник, який прожив свою епоху, він повинен заставити замислюватись цих людей. Тому це наша біль. На території Тернівського району построєні 6 пам'ятників історії. Пам'ятники, які відносяться в основному до Великой Отечественной войны. Это и памятник партизанам-подпольщикам, который, кстати, вчера мы только повторно восстановили. Вандалы разбили его в прошлом году. Ветераны, которые пришли туда, они плакали, когда ложили цветочки. Ведь это их друзья. Поэтому я считаю, что разрушать памятник – это преступление. И мы должны стоять на защите этих памятников, як тільки можемо захищати їх. Захищати пам'ять про історичне минуле свого народу – ознака цивілізованого суспільства, переконаний і голова міської ради ветеранів. І якщо ми вибрали цей вибір, європейський вибір, в першу чергу на державному рівні треба подивитися, як Європа робить це, і робити це з тим, щоб зберегти пам'ять. Тому що пам'ять для всіх нас – це фундамент для патріотичного виховання нашої молоді. Кожен пам'ятник, кожна братська могила – то не просто якась споруда, то пам'ять про полеглих. Сьогодні полеглих воїн не може захистити свою честь і гідність. Ми повинні зробити це.
Сучасний Кривий Ріг, як місто, засноване понад 2 століття тому, успадкував культурні здобутки багатьох поколінь. Берегти їх, а не руйнувати, закликають краєзнавці, науковці, чия робота якраз і полягає у встановленні історичної достовірності. У цьому плані претендують на сенсаційність озвучені під час сьогоднішнього засідання результати наукових розвідок співробітників міського історико-краєзнавчого музею. Науковці вважають, що є підстави переглянути дату заснування Кривого Рогу, зсунувши її на історичній шкалі на 45 років назад. Одна з найвагоміших підстав для такого твердження знайдена в місцях захоронень козацьких часів на території сучасного центрального міського району монета, датована 1731 роком. В результаті аналізу наявних джерел, взявши до уваги монету 1731 року, а також лист Інституту історії від 9 грудня 2014 року про згадку займівника Кривий Ріг в 1734 році, як вже існуючого, ми пропонуємо за дату виникнення поселення Кривий Ріг взяти 1730 рік як найбільш вірогідний час його заснування. Зміна дати заснування міста – вкрай серйозне питання, проте на сьогодні воно не є нагальним, відзначив міський голова, проте запевнив, це наукове припущення буде глибоко вивчене. Я хотів би сказати, що велику наукову працю веде наш краєзнавчий історичний музей і, мабуть, проводить ці дослідження і буде проводити, і будемо розглядати ці питання, але є і така думка в наших краєзнавців, істориків, і це дійсно спадщина наша на території Кривого Рогу. Але будемо дивитися, проводити обговорення, час покаже, як це потрібно робити, як це цивілізованим шляхом. Під час засідання виконкому міськради нагадали про конкурс, оголошений в місті, на кращий ескізний проект пам'ятника, що увіковічить для майбутніх поколінь подвиг воїнів, які загинули в зоні проведення АТО. Прийом пропозицій в міському управлінні культури та туризму триває.